Ну, а зараз поговоримо про ситуацію в самому Харкові. До нас приєднується Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Ігоре, добрий день. Доброго дня, вітаю вас. Ну, пропоную розпочати з безпекової ситуації в місті. Яка у вас оперативна обстановка зараз? В останні дні, наскільки мені відомо, прильотів по місту не було, правильно? Ну так, дійсно, останні дні по Харкову, по самому місту прильотів не було, але ж наш ворог третує Харківську область і дуже часті обстріли у Харківському регіоні, тому ми теж повинні бути дуже-дуже обережними, бо у якийсь момент може бути і приліти по місту Харкову. Тому, звертаючись до містян, я завжди кажу, щоб кожен соблюдав міри безпеки. Пане Ігоре, нещодавно ви презентували в уряді проєкт відновлення об'єктів, що постраждали внаслідок російських обстрілів. Перед тим ви брали участь у саміті міст у США. Тому пропоную поговорити далі про відновлення. Які новації чекають на місто? Це будуть передові рішення, сучасні технології чи задачі наразі скромніші, просто якнайшвидша відбудова? Ну, хочу перш за все сказати, що зовсім не заважає, а навпаки, повинні бути швидкі темпи відновлення, але швидкі темпи будуть забезпечені новітніми технологіями, технологіями майбутнього. Тому все це такий симбіоз, який буде створювати швидке будівництво міста Харкова, швидко відбудову міста Харкова з найсучаснішими технологіями, які є зараз у світі. І о цьому йшла річ, і, до речі, у Денвері, де я мав змогу участі у форумі мерів. Крім цього, такі перемовини були і у Кабінеті міністрів. І хочу сказати, що ми повинні відбудувати наше місто, інші міста України з найсучаснішими технологіями, які є зараз у світі. Ну от минулого року ви говорили про ймовірну участь у відбудові Харкова Нормана Фостера. На тепер щось змінилося в цьому плані? Хочу сказати, що я дуже вдячен лорду Фостеру, який приймає разом з нашими архітекторами, харківськими архітекторами, участь у розробці генерального плану відбудови міста Харкова і розвитку міста Харкова. Це так звана дорожня карта на десятиріччя вперед. Тому хочу сказати, що ми працюємо, дуже ретельно працюємо, і є вже певне досягнення, бо є 5 пілотних проєктів, які ми будемо презентувати і харків'янам, і на відповідних інвестиційних форумах, бо Харків буде відбудовуватися. Знаєте, дуже значні такі прильоти, які були, дуже значні руйнування міста Харкова, тому дуже багато нам предстоїть відбудувати. І ця відбудова буде у архітектурному стилі. Ця відбудова буде, будемо казати, знаєте, з новітніми технологіями, як я вже казав. Але хочу зазначити, що таке генеральний план розвитку міста. Це не тільки архітектура, це не тільки будівництво, а перш за все це економіка. Це економічна модель міста Харкова. Яким буде місто після війни, після нашої перемоги? І перш за все це наукове місто. До речі, хочу привітати усіх з прийдешнім Днем науки і хочу сказати, що Харків завжди був науковим містом. І це ми збережемо, бо будуть наукові парки, будуть IT-парки, будуть студентські парки. Тому Харків буде відроджуватися і завдяки і будівництву, і економічному розвитку, і студентству, і науку. Скажіть, а чи планується якось докорінно переосмислювати, перепроєктовувати міські системи, міське середовище? Як саме це робитиметься? Можете привідкрити трохи завісу?
Хочу сказати, що Авжиж нам буде потрібно много змінювати, але ми повинні залишити ті традиції, які є у місті. І перш за все, це архітектурні традиції. Ви знаєте, що місто Харків славетне місто, яке славиться своїми архітектурними традиціями, і це ми обов'язково повинні зберегти. Але буде і сучасна архітектура. Крім цього, хочу сказати, що у нас є три річки, і ми дуже багато уділяємо зараз уваги зеленому каркасу, так званому проєкту «Зелений каркас», який обов'язково буде у місті Харкові. Це екологія, це, знаєте, відпочинок наших містян, це удобство для харків'ян. І це велодорожки, пішохідні дорожки, річки. Тому ми цим рекреаційним зонам будемо уділяти дуже значну увагу. Крім цього, розвиток міста. Тому ми плануємо, знаєте, цей розвиток, він буде системний розвиток міста. Не буде такої забудови хаотично. Тому ми зараз дуже ретельно працюємо над генеральним планом розвитку міста. І найближчим часом, зразу після нашої перемоги, будемо втілювати його у життя. Пане Ігоре, якщо говорити про якісь приклади, то для вас яке місто світу є взірцем або прототипом, якщо так можна сказати, для нового відбудованого Харкова? Знаєте, я хочу сказати, що Харків не буде похожим ні на жодне місто. У Харків має свій колорит. Так, ми, звісно, будемо брати усе саме передове, саме красиве з інших міст. Але Харків буде похож тільки на Харків. І загалом, якщо коротко, як би ви охарактеризували, яким ви бачите Харків, приміром, 2040 року? Знаєте, коли ми плануємо і генеральний план розвитку міста, у нас є певний бренд. Харків – ідеальне місто майбутнього. Тому я вважаю, що Харків таким і буде – ідеальним містом майбутнього, дуже комфортним містом, містом науки, містом високих технологій, містом індустрії, IT-містом, знаєте, смарт-сіті. І крім цього, повинна бути безумовна безпека. Безпека людей, безпека громадян, безпека мешканців. Тому я вважаю, що у нас є всі важелі для того, щоб місто Харків після нашої перемоги було найкращим містом України. Дуже хочу такого. Я думаю, що всі українці цього хотіли б. Я вам бажаю, щоб всі плани, які ви зараз озвучили, втілилися саме так, як ви про них зараз розказали. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.